На Миколаївщині протягом доби не збільшилась кількість інфікованих коронавірусом. Для жителів одного з сіл області цей рік може стати неврожайним. Вітаю в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Станом на 10.00 25 травня у Миколаївській області не виявлено нових підтверджених випадків COVID-19. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. У Миколаївській області зареєстровано 281 випадок захворюваності COVID, що за дві доби у нас складає однакову суму, тобто нових людей не виявлено. Ситуація по районах залишається незмінною. Також не виявлено нових летальних випадків, а за цю добу одужало 3 хворих, тобто зараз ми маємо вже 120 осіб, і ці троє вже здорових людей. Два чоловіки, один з Братського району, йому 69 років, один чужноукраїнська, 35 років, і також чужноукраїнська дівчинка, які 4 роки. Без перепустки з місця роботи, але у засобах індивідуального захисту із обмеженням на кількість пасажирів у салоні. На комунальному підприємстві «Миколаївпастранс» змінили правила перевезення під час карантину. Катерина Коляда – жителька Миколаєва. Жінка говорить, користується усіма видами транспорту, бо має довідку з місця роботи. До відміни правила проїзду за перепустками з місця роботи ставиться неоднозначно. Тут як сказати, з якого боку дивитися. Багато хто працює неоформленими, їм доводиться викручуватися. Я вважаю, що карантину треба дотримуватися, тому що це здоров'я і життя. Валентина Сафронова тимчасово не їздить у транспорті, бо немає спеціальної перепустки. Говорить, зняття цього обмеження полегшить життя літнім людям. Давно не треба було ці пропуска. Давно не потрібні ці перепустки, тому що пенсіонери ходять у каси, стоять у скажених чергах і пішки ходять. І я особисто ходила пішки, тому що потрібна була перепустка, а у мене її не було. Ви знаєте, цей ковід буде ще роки два. І що нам пішки весь час ходити? Неправильно. Треба було продумати, більш ретельно продумати. Інші обмеження на перевезення пасажирів триватимуть і надалі. 23 мая ми почали возити всіх пасажирів без... З 23 травня ми розпочали перевозити усіх пасажирів без пред'явлення перепусток. Обмеження залишились тільки щодо кількості людей, яких ми можемо перевозити. Це 27 людей. А також усі пасажири повинні перебувати всередині автобуса у масках. Хочу також повідомити, що залишились обмеження щодо перевезення пільгових верств населення. Вони можуть скористатися даною послугою безкоштовно з 10 ранку до 16 дня. Залишилось обмеження з 6 ранку до 10 і з 16 до 19, коли вони, користуючись нашими автобусами, повинні за цей проїзд заплатити. Через відсутність дощів аграрії села Лупареве Вітовського району можуть лишитися без врожаю. Чи можуть підприємці розраховувати на підтримку від держави? Дивіться у нашому матеріалі. Ось бачите, там навіть в місті, да, говорили, що 20-х числах прийшов дощ. У нас ви бачите, що сухо, нема суха. Формування корня немає, тому що засуха, катастрофічна засуха. Сергій Борисенко разом з друзями протягом 20 років займаються вирощуванням сільськогосподарських культур. Оформлені як фізичні особи-підприємці другої групи. На близько 300 гектарах землі сіють переважно пшеницю, ячмінь, соняшник. Чоловік говорить, з такою посухою зіштовхнулись вперше. Починає з осені, влаги не було, пішов пізно дощ, посіви вийшлися пізні, тобто слабі. Добре, що зима була така більш-менш тепла, і фактом рослини розвивалися. Ну, сніга як такого теж не було, і тому в основному запаси, де вологи на весь період, це за рахунок сніга, то ви бачите, яка в даний час складається ситуація. Потім, якщо подивитися весну, теж там в березні прийшов дощ, а потім квітень повністю засушливий, і травень також. В зв'язку з цим ви бачите, що, в общем, якщо є там стани, да, приділення, яка вона по стану пшениця, там і задовільний, незадовільний, це взагалі це катастрофічний просто стан. Навіть якщо дощ піде, мені кажеться, що він нічого не спасе, якщо оце пізні ці дощі підуть, тому що вже як коло сформований, сама та ж дуже рослина сама сформована вже. Так що одне, що
просто надіжда, що може там зерно наліється і буде там по крупності щось. Ну. Колега Сергія Борисенка Сергій Левченко говорить, що врятувати врожай із близько 100 гектарів не вдасться. Вердикт такий, що його передіскувати, тут нема що косити. Нема що косити, навіть затрати на комбайн себе не оправдають. І пшениця, ячмінь, все згоріло, все, да. Надіжда на подсолнух, якщо будуть дожди. Якщо дождів не буде, то не буде і подсолнуха. Староста сіл Лимани і Лупареве Галицинівської ОТГ Наталя Панащій розповідає, раніше діяла програма, за якою аграрії могли отримати компенсацію в разі втрати врожаю. До децентралізації у адміністраціях районних були сільгоспуправління. І в випадку таких катастрофічних неврожаїв або засух, вимерзань, створювалася комісія, виїжджали і на рівні держави вирішували, надавати допомогу чи не надавати, в яких розмірах. На сьогоднішній день цього механізму немає. Сільгоспуправління просто скоротили. На рівні ОТГ таких також механізму ще створення такого сільгоспуправління немає. В цьому році просто приїхав, думав так само підготувати ці акти на списання. Все. Ну, я звернувся в те приміщення, прийшов, то там вже це сократили це сільгоспуправління і десь з березня сказали, що вже його не існує. Каже, що должна, якщо сформована є ОТГ, то на базі ОТГ треба сформувати теж комісії. Ну, в даний час просто немає механізму, як це правильно сформувати, як це зробити. Голова Галицинівської ОТГ Іван Назар говорить, зараз обстеженням земельних ділянок займається відділ земельних ресурсів Галицинівської ОТГ. Незважаючи на те, що хоч вони розпалися, у нас працює відділ земельних ресурсів, яке має право обстежити земельні ділянки, зробити акт обстеження на втрати і подати це в вищі органи цієї інстанції. Кожен підприємець має право написати заяву, прийти в сільську раду. Виїжджає група, тобто комісія, оцінює збитки, пишуться відповідні акти і надсилається в органи, які займаються цим питанням, по виділенню коштів для відшкодування. Район, область і Київ. До нас звернулося 3 людини з Прибузького, з Лиман і з Балабановського наділа, на яку виїжджала комісія сьогодні по обстеженню. З села Лупарів до нас не звертався поки що ніхто. У разі виникнення надзвичайної ситуації природного характеру, яка за собою понесла шкоду посівам і призвела до втрати загибелі, сільгосптоваровиробник має право на відшкодування компенсацію збитків. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 415 від 29 березня 2002 року. І ця постанова надає йому право отримати компенсацію як з місцевого, так і державного бюджету в залежності від локалізації і від характеру природної ситуації, яка виникла. За умов, якщо такий сільгосптоваровиробник виконає весь перелік необхідних дій, збере всі документи, передбачені цією постановою номер 415. Взагалі, якщо сільгосптоваровиробник він у своїх кведах має відповідний квед, який визначає його сільгосптоваровиробником, то незалежно від форми оподаткування, він може претендувати на відшкодування, на компенсацію таких збитків. У будь-якому разі жодна фізична особа-підприємець не позбавлена права зібрати пакет документів і звернутися до ОТГ або райдержадміністрації, або навіть облдержадміністрації зі своїм запитом і отримати вмотивовану обґрунтовану відповідь від цих органів або стосовно задоволення їхніх потреб, або стосовно відмови у покритті компенсації цих збитків. Кошти з резервного фонду бюджету виділяються за загальним правилом на безповоротній основі. Але якщо мова йде про суб'єкти господарювання не державної форми власності, тобто приватної, або тих суб'єктів господарювання у статутному фонді, яких корпоративні права держави становлять менше ніж 51%, то такі кошти виділяються через головних розпорядників лише на умовах повернення. Вікторія Андрушків, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина. На цьому наш випуск завершено. Наступний прямий ефір о 19:00. Не пропустіть!